команді Динмонт-тер'єр – це сміливий, витривалий, наділений сильним характером пес. Багато століть тому Денді був відмінним мисливцем на щурів, лисиць і борсуків. Сьогодні ж задовольняється роллю улюбленця сім'ї. До речі, він набагато краще себе почуває, будучи єдиною собакою в будинку. Незважаючи на свій маленький зріст, цей чотирилапий може бути чудовим охоронцем, чий гавкіт змусить задуматися непрошеного гостя. Цікаво те, що з Денді Даймондом-тер'єром пов'язана красива історія, яка має безпосереднє відношення до Вальтера Скотта, шотландського поета і письменника. В одному з романів головного героя Вальтера Скотта прозвали саме Денді Даймондом.